Екстрене засідання парламенту вже розпочалося. Зареєструвалося 237 народних депутатів. Засідання відкрив заступник голови Верховної Ради Сергій Кошулинський. Одразу ж оголосив перерву на одну годину для реєстрації депутатів, які запізнилися. Зараз на прямому зв'язку зі студією з Верховної Ради наш кореспондент Роман Сухан. Більше деталей сподіваємося почути від нього. Романе, що відбулося за ці кілька хвилин? Івана, власне, більше, ніж ви сказали, тут в Раді не відбулося. Рівно о 16-й з чимось віце-спікер Кошулинський вийшов на трибуну і оголосив про початок сьогоднішнього засідання. Усі депутати присутні в залі, здебільшого це, я вже говорив раніше, опозиціонери і кілька депутатів від партії регіонів і позафракційні депутати, вони встали, заспівали гімн України, після чого Кошулинський оголосив перерву на годину для того, щоб якомога більша кількість депутатів змогла прорватися через барикади, змогла таки потрапити на засідання, оскільки опозиціонери вважають, що більшість нардепів просто фізично не можуть потрапити у стіни сьогоднішнього парламенту. Кошулинський не називав ні кількості присутніх депутатів, не оголошував жодних даних, і, власне, робилося це все без системи Рада, оскільки вона до цих пір не працює. І, власне, після чого депутати залишили залу парламенту і розійшлися, хто куди, розбрелися по кулуарам. Євгене, вам слово. Дякую, Роман Сухан. Бачив, як депутати поспішають врегулювати кризу в країні.